Вітаю вас! Сьогодні ми вирішили записати серію відео про піст. Перший раз ми його записували 4 роки назад. Сьогодні я розповім вам, які є зміни позитивні за цих 4 роки, як пости проходять сьогодні. Сьогодні у нас 5 липня 2023 року. Зазвичай на пости ми заходимо в час П'ятидесятниці, але цього разу мені не вдалося. Тобто П'ятидесятниця були коротенькі раз в тиждень на воді і раз в тиждень без води, і харчування – це овочі, фрукти. Так пройшла вся П'ятидесятниця. Але для мене піст, коли набігають дні, тобто або на воді, або без води, як сказав Господь, справжній піст або духовний піст. В перших відео я розповідала, що духовний піст – це піст без вживання води, і справжній піст – це піст, коли ви вживаєте воду. Цього разу на піст я зайшла, пробувала зайти 25 червня. В травні я ще працювала, тому не було можливості заходити на більш тривалі пости. Тобто день без води або на воді для мене не складають якихось проблем, але тиждень і більше важко. Я ніколи не заходжу на пости під час праці або якихось справ, які потрібно вирішувати. Я вже розповідала, що перед кожним постом потрібна підготовка. Я ще трошки коротенько повторюсь. Мінімум за 2 тижні до вашого посту, який ви плануєте, ви маєте почати підготовку. Що включає в себе підготовку? Тобто ви максимально виключаєте білкові страви, мучні страви, дріжджі, сіль. Тобто ви переходите на більш таке вегетаріанське харчування і бажано навіть не щоб мала кількість була готової їжі, щоб це були більш сирі овочі або фрукти. Також в цей період забороняється вживати сухофрукти і горіхи, так як вони містять багато глюкози і калорійні. І вам буде важко зайти чи на воду, чи без неї. І обов'язково вже перед самим заходом на піст це очищення вашого шлунково-кишкового тракту. Дуже багато є способів очищення, і я думаю, що кожен вибирає для себе те, що йому зручно. Такі більш поширені – це коли ви вживаєте кипячену сіль, ви розводите певну кількість солі, там кілька столових ложок на літр води. Ви їх вже випиваєте, так очищається ваш шлунково-кишковий тракт. Наприклад, для такої людини, як я, що я взагалі не вживаю сіль, і на мені це не працює, у мене будуть на ранок тільки великі набряки, є сульфат магнезії. Сульфат магнезії або проста народна клізма. Тобто те, що ви хочете, те, що вам підходить, те, що вам зручно, так ви і використовуєте. Це хоча б за 3 дня до початку вашого посту. І повертаємось до мого посту. Піст я планувала розпочати 25 червня. Це була неділя. В суботу я була на воді. Перед тим я очищалась сульфатом магнезії. Також я випила, мабуть, 2 дні по 60 грам. У неділю я заходжу на сухий піст. І в мене починаються буквально зразу такі болі голови, як мігрень. З цього все розпочалось. І далі починається вже ближче до вечора ломота в сілі. Обов'язково, коли у вас розпочинаються пости, немає значення, чи ви на воді, чи без води, у вас мають бути фізичне навантаження. Це не мається на увазі спорт, але ви маєте багато часу проводити на свіжому повітрі. Це одна із умов вашого тривалого посту. Звичайно, піст – це не тільки очищення організму, 2 тижні на овочах і бажання. Піст, до нього потрібно підходити заздалегідь. Ви знаєте, має у вас з'явитися таке відчуття,
як ви наче чекаєте якоїсь поїздки бажаної чи якогось дуже улюбленого гостя додому, отак ви маєте вже очікувати пісню, коли вже він розпочнеться. От коли з'являється ось таке бажання, трепет душі, ось я думаю, що це найвдаліший час. І з першого дня я ходила багато, тобто це були піші прогулянки на природі або на березі річки, ну я думаю, що в моєму випадку. Значить, проходила я в день 8 кілометрів. Я все так надіялась, що ось я пройду, втомлюся, і ось ці болі пройдуть. Значить, я сказала, що ближче до вечора в мене з'явилися болі в кістках. Ну, це не просто коли вас ломить тіло, як буває такий гриповий стан. А це були вже, я навіть не знаю, більш як ревматизм чи пологові болі. Боліло все, хребет, шия, ноги, таз. Неможливо було ні сісти, ні встати. При ходьбі було таке маленьке полегшення. Але в цей день, в неділю, в нас було дуже спекотно. Я думаю, що 36, а то й більше градусів. І після моєї пішої прогулки мені стало зовсім погано. Значить, перша доба, неділя, пройшла в мене в болях. Вночі я майже не спала. Використовувала для полегшення коврик для йоги. Це такий коврик, можливо, хтось знає, на якому багато колючок. Його використовують як помічний засіб при остеохондрозі, коли ви можете лягти і біль, яку вам завдають такі невеличкі колючки, вона трошки заглушує біль оцю ломоту в тілі. Він приніс полегшення на якийсь короткий час, але і на цьому все завершилось. На наступний день, це друга доба, мій чоловік їде по справам на кілька днів, і я залишаюсь одна з дітьми. І також у мене прогулянка, не менше 8-10 кілометрів я пройшла. І під вечір я розумію, що я далі не можу витерпіти от іменно цю велику біль в кістках, тому що людина може терпіти 6 годин, коли щось болить 12 годин, ну 48 годин це вже багато, це вже просто ти не можеш ні спати 2 доби, і з дітьми важко. І я приймаю рішення, що я буду пити обезболююче. І десь близько 4-ї ночі або ранку я випила обезболююче, запила його водою, пізніше знову випила трошки води, тому що я розуміла, що організм 2 доби, перша доба це була вода, він був без води, він трохи обезвожений, і на голодний, навіть не на голодний, на сухий шлунок, таблетка, хімія погано. От. І через якийсь час я змогла заснути вперше за цих 2 доби. Пролежала я десь до 12-ї години дня. От, вслухалася в те, що мені не боляче. Біль була, але вона була така слабка, і її можливо було терпіти. Ну, цього разу я, так як мені не вдалося на тривалий час зайти в травні місяці, коли червень, так, коли проходила сама П'ятидесятниця, я дуже хотіла, щоб все вийшло. Тобто опускати руки я не хотіла, постійно просила Господа. Наступний день, от, це в нас вже був вівторок. Вівторок я думаю, ну все, я почну з вівторка знов, тому що я зірвала піст, я випила таблетку, запила її водою. Це вже, ну, не зрозуміло, наче водний піст, але я хотіла бути без води. Значить, о 3-й годині дня дія обезболюючого завершується, і все те, що було, повертається. Плюс знову відновилися головні болі. От як я випила води, відновилися головні болі. Я також роблю піші прогулянки. Мене супроводжує вже син. Не хотів мене одну відпускати. Ми проходимо близько 8 кілометрів.
Приходжу додому, знову використовую колючий коврик, пращення нема, сидіти я не можу, лежати мені не вдається. До 4 години я проходила, про якось напівлежа просиділа, і я знову п'ю таблетку. І вже в мене така появляється смуток, що чому не виходить. Я почала аналізувати, почала думати, в чому справа, що не так. Тому що зазвичай, коли ви заходите на духовний піст, якісь зміни в організмі, тобто коли у вас починається ломота або температура, вони проявляються тільки на 3-ю добу, а то навіть на 4-ту і 5-ту. Ну, щоб з 1-ї доби такого не буває. Ну і почала я згадувати, що може бути причиною. Значить, пригадала я і легендарний ковід, коли я працювала, і регламент нашого закладу заставляв працівників кожні 7 днів проводити ПЦР-тести. І на протязі 2 років кожні 7 днів ці тести проводились. Пізніше я була звільнена за відмовою на вакцинацію. І по завершенню, мабуть, заробила я тільки гайморит і фронтит. Раніше я знала так тільки на слух, тому що у батька таке було, а на своєму власному досвіді не знала. І от гайморит і фронтит, вони йшли як 2 руки, завжди разом. І на протязі року могло бути рецидив, загострення дуже багато разів, і грип також проходив погано. Пізніше я думала, що можливо справа в тому, що останні близько 8 місяців в мене були проблеми з зубами, і я не могла потрапити до стоматолога і випила дуже багато обезболюючого. Тому що тут, де я живу, не так, як в Україні, коли ви зателефонували і вас на наступний день, якщо вас пульпіт, прийняв лікар. Тут можна чекати півроку і більше, і просто виписують обезболюючі і все. Я думала, що, мабуть, мій організм настільки нафарширований медикаментами, і тому з першого дня так все проявилося. Отже, значить, нас вівторок, я також, це вже середа, тому що це ніч. У мене з'являються сильні болі, я п'ю обезболюючі знову. Запиваю його вже зовсім малою кількістю води, от так таблетку, щоб випити. Це навіть, мабуть, не склянка була. І також над ранком я засинаю, прокидаюсь на наступний день, все наче нормально, не болить. Боюсь 3-ї години, тому що очікую, що знову мої болі відновляться. Прошу Господа, щоб допоміг. І приходить 3-я година. Все добре, нічого не болить, 4-та і до вечора дуже все нормально. І, мабуть, з середи, от з цього часу, починається мій духовний піст, справжній піст. Тому можна вважати, що цих 3 дні була в мене така свого року додаткова підготовка для посту. Завжди в мене під час духовних постів сняться дуже багато снів. Снів, коли ти бачиш духовні речі. Я не буду описувати сьогодні, що це, тому що відео не про те. І далі 2-й день, 3-й день, все прекрасно. Я не сказала, що сьогодні у мене вже 8-й день духовного посту. Нам дуже хотілося записати, як в першому циклі відео по днях, 3-й день, 6-й день. Але так як на початок посту не було чоловіка, я була вимушена залишатися з дітьми, і в дітей ще не завершилась школа, в нас школа ще й в липні, тому кудись відлучитися неможливо. Пізніше, на 6-й день, це 2 дні назад, ми сюди приїхали, навіть не так, на 5-й день ми пішли на річку, але проблема була в тому, що було знову спекотно, і до річки в нас 4 кілометри, я прийшла
і я вже не могла ні говорити, була дуже втомлена. І плюс ми включили камеру, почали щось записувати, але в цей день була дуже вітряна погода і абсолютно ніякого звуку чи розібрати моїх слів було неможливо. Значить, нас відмінилося. Ми поїхали на 6-й день, от сюди, де я зараз записую відео. Ми записали 40 хвилин відео. Коли ми приїхали додому, був тільки звук. Саме відео не відкрилося. Далі у нас діти простудилися, були зайняті дітьми. І сьогодні ми вже, я кажу, ні, давай, ми повинні щось записати, тому що це вже 8-й день. І взагалі я не рекомендую проводити пости в червні чи в липні. Це неправильно, краще я люблю пости водня або духовні пости без води, коли це зима, весна, коли прохолодно, коли організм так сильно втрачає вологу, і це правильно. Дуже неправильно проводити піст в 30 градусів і плюс спеки, тому що, я думаю, по-перше, це і небезпечно. В моєму випадку склалося так, як склалося, тому записуємо сьогодні. Сьогодні в мене 8-й день. Як бачите, я бадьора, втомлена. В році дуже сухо, пустиня, можна сказати. Складно вже, тому що 6-й день я говорила, що я бадьора, що я проходжу 10-8 кілометрів. Починаючи з 7-го дня, мої кілометри зменшились десь до 4. Все, більше мені не вдається. Важко мені підійматися, особливо якщо сходи, якийсь підйом, також складно. Але якщо розбити по днях, з першого дня по сьогодні, після 7-го дня я більш кволіша, у мене менше сил, але знаєте, це все одно періодами. От зранку я бадьора, я займалася якимись справами вдома, я могла щось зробити. Пізніше все, в мене повне безсилля. І це не таке безсилля, що ти там можеш собі лягти, тобі не хочеться лежати, тому що під час постів сон скорочується, ви висипляєтесь набагато швидше. Також після того, як я випила таблетки, і от перший день мого справжнього посту, у мене був сюрприз у вигляді безсонниці. Я взагалі не заснула, не змогла заснути. Тобто мене нічого не турбувало, просто була безсонниця. Далі по бажаннях, чи появляються якісь... Багато людей цікавляться, чи є бажання їсти. Так як в мене було перших невдалих 3 дня, перших 3 дня було бажання їсти. Звичайно, я жадно дивилася на їжу. Вже з першого дня, це 4-й був день і перший духовного посту, бажання їсти в мене не було. Тобто я спокійно реагую на овочі, фрукти, ягоди, солодощі, якщо діти їдять. В мене абсолютно немає бажання з'їсти. Також в першому циклі відео я розповідала, що я дуже сильно реагую на запахи. Також в мене немає на протязі вже 4-й рік, що змінилося. Немає абсолютно ніякої реакції на запахи, на їжу. Єдине, що залишилось, це вода. Якщо шумить вода, чи посуду мити, чи хтось грається з водою, мені дуже хочеться пити. І якщо ви мене спитаєте, що б я б хотіла, мабуть, тільки просто випити холодної води. Цього разу я не робила ніяких замірів, ні пульсу, ні тиску, ні температури, тому що я насправді почуваюся нормально. Обезвожений організм, це видно по тургору шкіри, вона більш така в'яла стала, суха, в роті сухо. Час від часу я щищаю нальот з язика. Тобто обов'язково під час сухого посту, духовного посту, по-різному люди називають це гігієном рота, тому що через язик якраз він є вашим таким
індикатором, наскільки ваш організм очистився. Я думаю, що тих днів, котрі я зможу провести навіть зараз, недостатньо для повного очищення. Також я не буду фанатично підходити до посту, я не буду планувати якісь великі сроки. Звичайно, моя мета – це 40 днів на духовному пості. Але це мрія, яка, я думаю, що я її колись досягну. Водні 40-денні пости я проводила. Зараз мені трошки складніше даються водні пости. Легше, коли я роблю каскадний піст. Тобто, що таке каскадний піст? Коли ви, наприклад, кілька днів без води, а пізніше один день вживаєте воду, а тоді знову кілька днів без води. Складніше навпаки, якщо я, наприклад, буду кілька днів на воді, один день без води, для мого організму психологічно мені дуже важко. Будь-який піст, на який би ви не зайшли, це найперше бар'єр. Це ви маєте справу зі своїми емоціями, це ви маєте справу зі своїм духовним началом. Якщо ваше духовне начало, тобто дух, він близький до Бога, вам не буде складно. Я не маю на увазі тіло. Тілові буде складно, тому що не їсти і не пити складно. Просто все залежить від того, як ви до цього відноситесь. Для однієї людини, якщо в неї буде маленький поріз, це вже є трагедія, а для іншої поломана рука – це і дурниця. Так само і з постом. Якщо ви будете тільки вслухатися в те, що вас болить, те, як вам погано, звичайно, це все ускладниться. Господь казав, що обіймайте свої хрести, і вони будуть легкими. От на 100% з постом. Якщо ви цей піст обіймаєте, якщо вам приємно не їсти, якщо ви почуваєтесь від цього задоволення, як би це не звучало так, від того, що я не їм, я отримую задоволення, тому що я відчуваю своє духовне начало більше, ніж тілесне. Якщо під час періоду, коли людина все вживає і вам тіло диктує, як вам жити, чого ви хочете, що вам робити,